оновлення в Кабінеті міністрів. Верховна Рада конституційною більшістю призначила трьох міністрів, надавши їм максимальний рівень підтримки. Михайло Федоров, якого напередодні відправили у відставку з посади міністра цифрової трансформації, тепер буде віце-прем'єр-міністром з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністром цифрової трансформації. Ми зробили певний технологічний прогрес. Сьогодні вже тільки за застосунком Дія користується 19 мільйонів користувачів. В цьому році ми, напевно, вже закінчимо цифровізацію найбільш популярних послуг. Разом з вами ми запустили один з найкращих податкових режимів в світі і правових для IT-компаній – це Дія Сіті. Запустили за 2 тижні до війни і вже 40 тисяч спеціалістів IT інкорпорувалися в цей напрямок, в цей правовий режим. Ми разом маємо цифрову освіту. Депутати наполягали, що найперше потрібно запровадити цифровізацію в системі військово-медичних комісій, аби не змушувати наших героїв проводити години, а то й дні в чергах, чекаючи вердикту лікарів. Знаєте, найболючіше питання, яке зараз проходять всі наші військові, особливо поранені, це, звичайно, як вони називають, пекло військові лікарські комісії. Вчора було обнедійливо від військових якраз відповідь, що ви почнете займатися цифровізацією цього сервісу. Україна має високий потенціал у сфері військових технологій та має стати мілітарітек, амбітно заявив новий віце-прем'єр. Уже розпочато ініціативу з налагодження виробництва компактних безпілотників та дронів за стандартами НАТО, які стануть втіленням сучасних технологій в українських межах армії. Пріоритетом є також інноваційна стратегія розвитку країни. Це факти. Фактично поетапний план ефективної трансформації держави з визначенням етапів, викликів та завдань у кожному із періодів. На думку народних обранців, Федоров заслужено отримав таке підвищення. Сьогодні на його плечі покладається ще більша додаткова відповідальність. Відповідальність за те, аби зробити так, щоб наші військовослужбовці і їхні родини не ходили з якимись доказами чогось по кабінетах владних і не стояли в коридорах. Новим очільником Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості став Олександр Камишин, який до цього був керівником «Укрзалізниці». Завдання, які він ставить перед собою на новій посаді – модернізація та збільшення виробництва боєприпасів, налагодження ефективної співпраці з міжнародними партнерами та розвиток виробництва високотехнологічної зброї і безпілотників. 4 ключові цілі, які бачу перед цим міністерством – це допомога в виробництві боєприпасів. По-друге, це розвиток наших флагманських одиниць озброєння, які і під час війни мають працювати, і після війни мають стати драйвером відновлення економіки. По-третє, це спільні підприємства з виробництвами як на території України, так і за кордоном. І по-четверте, це розвиток виробництва БПЛА та дронів. Камишина називають успішним менеджером, тому чекають від нього ефективної роботи на новій посаді. Олександр Камишин, який займався «Укрзалізницею», і я дуже задоволена тим, які зміни за цей час відбулися на «Укрзалізниці». Тому, беззаперечно, впевнена, що і на новій посаді він зможе організувати так управління, що ми будемо бачити результати його роботи. Великі сподівання депутати пов'язують із новопризначеним міністром освіти Оксаном Лісовим. Своєю чергою він запевнив, що продовжуватиме всі конструктивні реформи в галузі, при цьому зобов'язується запровадити інноваційні підходи для підвищення якості знань, враховуючи виклики та реалії, в яких перебуває країна. Повинні бути продовжені всі конструктивні реформи, які були розпочаті, які повинні бути проаналізовані, переосмислені, перезавантажені з огляду на виклики сучасного дня. Одним із пріоритетів ми будемо ставити перед собою розвиток професійно-технічної освіти, розвиток професійних коледжів. Наше завдання до 50% молоді направить в професійну освіту, дати їм хорошу, якісну професію, і це буде потребувати, звичайно, нового підходу до функціонування професійної освіти. Лісовий давно працює в освітній сфері, очолював Малу академію наук та має науковий ступінь. Проблеми галузі він добре знає, тому парламентарі сподіваються на якісні перетворення в освіті. Він розуміє виклики, які стоять зараз, те, що школі необхідно зробити. Це в першу чергу бомбосховище і провести моніторинг знань студентів, щоб оцінити, які втрати діти понесли через карантин плюс через війну.
Верховна Рада збільшила видатки державного бюджету на 2023 рік на 537,2 мільярда гривень. Прийняття відповідного урядового законопроекту підтримали 325 народних депутатів. Це рекордні фінансові нарахування за всю історію незалежної України. Завдяки запропонованим змінам до бюджету загальний ресурс сектору безпеки і оборони становитиме 1 трильйон 670 мільярдів гривень, що складатиме 26,6% від валового внутрішнього продукту. Понад 90% з цієї суми спрямують на сектор національної безпеки і оборони. Зокрема, 518 мільярдів гривень підуть на грошове забезпечення військових, харчування та виробництво і закупівлю спеціального обладнання. Кошти у частині збільшення видатків державного бюджету на 2023 рік за бюджетною програмою «Резервний фонд» код 35.11.030 можуть спрямовуватись на заходи щодо виплати одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу. У процесі роботи над документом бюджетний комітет додав норму, що кошти резервного фонду, а це близько 2 мільярдів гривень, мають бути використані, зокрема, на виплату одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців та на будівництво фортифікаційних споруд. Джерелами покриття таких додаткових видатків будуть внутрішні та зовнішні запозичення. В цьому бюджеті передбачаються кошти, це 19 мільярдів на поповнення резервного фонду для будь-яких непередбачуваних випадків, які можуть трапитися в державі, особливо ми розуміємо, що ми знаходимося в час війни, але з розумінням, що всі кошти будуть спрямовуватися на будівництво фортифікаційних споруд. Додаткові кошти йдуть на формування оцих нових бригад, які називаються бригади наступу. І ми теж, як і Меджліс кримськотатарського народу, співпрацюємо з одною з таких бригад і допомагаємо їй в плані становлення. Хочеш бути українцем – вивчай державну мову. 281 народний депутат підтримав законопроєкт, відповідно до якого мова стане обов'язковою для отримання українського громадянства. Йдеться про іспити з основ Конституції України, історії та володіння державною мовою. Законопроєкт також зобов'язує претендентів на громадянство володіти українською відповідно до рівня, визначеного Національною комісією зі стандартів державної мови. Якщо іноземець або особа без громадянства має бажання бути громадянином України та отримати український паспорт, протягом 2 років вона повинна вивчити українську мову, історію України, основи Конституції України та здати іспити. Ухвалення цього законопроекту, воно позбавить будь-яких інсинуацій, дискусій навколо того, хто може бути громадянином України, хто ні. Бо ми маємо публічні там такі історії, де це широко обговорювалося. Нові правові норми з'явилися і у сфері культури, культурної спадщини та музейних цінностей. Парламент підтримав норму, що такі об'єкти втрачають свою цінність і можуть бути знесені за рішенням громади. Блок законодавчих новацій передбачає також і створення електронного реєстру, що має зафіксувати культурні цінності та визначити перелік майна, вкраденого або пошкодженого Росією. Має бути спеціальний реєстр, де фіксується і фото цієї пам'ятки, і опис її. Для чого це потрібно? Ну, по-перше, буде потрібно для відновлення, бо ми будемо залучати допомогу донорів, і цей реєстр буде там разом з Мінцифрою прозорий, відкритий, і, до речі, буде доступний і для громадян України. Естонія відіграє важливу роль у постачанні 1 мільйона снарядів, що передбачено планом ЄС, зі спільної закупівлі боєприпасів. На цьому наголосив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час зустрічі з міністром закордонних справ Естонії Урмасом Рейнсало. Естонія залишається на сьогодні надійним партнером та захисником українських інтересів не лише на воєнному, але й на правовому фронті. Саме ця країна ініціювала відкриття Міжнародного центру з переслідування агресії проти України, що має бути в Гаазі, а також створення реєстру збитків, завданих українцям. Створення реєстру збитків, які завдані Україні,
Це є також дуже важлива складова подальшого, це є важлива цеглинка для подальшої ціни справедливості, яка повинна бути забезпечена у відносинах до Російської Федерації. Руслан Стефанчук висловив сподівання, що найближчим часом буде підписано декларацію президента Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Естонії Каї Калас про євроатлантичну інтеграцію України. Це має активізувати дискусію з розгляду заявки України на членство в Північно-Атлантичному альянсі.